нові течії в міській архітектурі. На форум West презентували інновації в сфері нерухомості та рітейлу. Провідні фахівці країни розповіли учасникам семінару про нові течії та тенденції у сфері нерухомості, підсумували інноваційні зміни Львова у європейському руслі та відкрили таємниці успішної піар-кампанії. Це дає змогу представникам різних напрямків висвітлювати свою думку, показувати, які події відбувалися 2 роки тому назад і тепер, як змінюється ринок нерухомості в цілому, які нові тенденції. Якщо в загальному взяти Львів, він змінюється в позитивну сторону більш європеїзованого міста, таких як, наприклад, Краків. Це цікаво передусім для досвіду свого і для в цілому консолідації в місті і розвитку міста загалом. Розвиток все-таки більш до європейських, до західних варіантів. Це концепції безпосередньо, де комплекси будуються з вже закінченою інфраструктурою, будинки здаються в експлуатацію вже з будівельним завершенням всіх робіт і проведеним благоустрою з дитячими майданчиками. Організатор Володимир Глащенков переконаний, обговорювати результати і подальші плани роботи просто необхідно, адже сучасний споживач, купуючи житло, шукає не лише приміщення для проживання, а справжній дім з високим рівнем комфорту та естетики. Саме тому Львів рухається у європейському напрямку. Те, що ми відрізняємося від багатьох інших міст, воно зумовлено історично, тобто австрійський період, польський період, забудова, архітектурні якісь рішення. Львів дуже динамічно змінюється, і ці зміни дуже позитивні, тому що те, що будується у Львові, дуже не скоро буде будуватися в багатьох місцях іншої України. Семінар відбувся в 7-му у Львові. Щороку передові компанії-забудовники обмінюються досвідом, дізнаються про нові тенденції та напрямки у сфері нерухомості. Цьогоріч захід відвідали близько 100 учасників.